Іспанія пропонує провести щорічну всесвітню кліматичну конференцію у Мадриді. Напередодні від неї відмовились Чилі. Президент країни заявив, що його уряду необхідно відновити громадський порядок після антиурядових протестів. Акції непокори Україні не вщухають із середини жовтня, незважаючи на поступки з боку влади. Спочатку мітинги були мирними, а невдовзі перетворилися на масові безлади. У столиці Сантьяго зруйновані кілька станцій метрополітену, активісти також підпалювали будівлі і транспорт. Завдані збитки оцінені у майже 2 мільярди доларів. У Держдепі США заявили, мають докази того, що протестні настрої у Чилі розпалює Росія через діяльність російських тролів у соцмережах, які спотворюють об'єктивну картину.